Будинок колишнього співробітника ГРУ Сергія Скрипаля в Солсбері, де він, ймовірно, був отруєний речовиною «Новачок», визначили безпечним і готовим до виставлення на продаж. Відновлювали і знезаражували помешкання близько півтора року. Наразі його лишилося реанімувати хіба що із середини. Каже, що Скрипалю запропонували продати будинок владі чи знайти покупця самому. У раді графства Гвілтшир не хоче, щоб будівля перетворилась на туристичну пам'ятку, і заявили про готовність викупити його. За деякими даними, самому Скрипалю рекомендували не повертатись в приміщення через побоювання за його безпеку.